Новостворений фонд боротьби з коронавірусом в першу чергу профінансує закупку медтоварів. Зокрема, апаратів штучної вентиляції легенів, а також засобів індивідуального захисту. До того ж, медикам планують підняти зарплати майже втричі, принаймні так обіцяють в МОЗ. Ще окрему частину коштів, але вже не в рамках фонду, направлять пенсіонерам. Для цього видатки пенсійного фонду пропонуємо збільшити на 29,7 мільярдів гривень. Це необхідно для того, щоб уже в травні провести індексацію пенсій, а також виплатити пенсіонерам, які отримують менше 5 тисяч гривень, допомогу в розмірі 1 тисяча гривень. Заплановані й виплати громадянам, що втратили роботу через коронавірус. Більш ніж на мільярд гривень збільшили фінансування суддів. Правоохоронцям додали 200 мільйонів. Натомість довелося зменшити бюджети на освіту, науку, інфраструктуру, культуру та інші галузі. Суддям гроші додаються, мільярд гривень плюс. А замість того, щоб затягувати паски, влада затягує пасок на шиї культури, освіти, місцевого самоврядування, знищуючи їх. 65 мільярдів гривень – невелика сума для допомоги тим галузям, які найбільше страждають в період пандемії, кажуть фахівці. Додаткові кошти можна було би знайти, якби влада краще боролася з тіньовими потоками та схемами. За даними Національного банку, щороку з України виводиться, ховається в офшорах майже 10-11 мільярдів доларів, да. І нічого уряд не робить, щоб зупинити, закрити ці чорні офшорні діри. А з цих же грошей не копійки йде, не на соціальні фонди, не до державної казни. До того ж, новий фонд можуть використовувати в корупційних інтересах, кажуть економісти. Якщо за спрощеною процедурою ці всі певні медичні засоби захисту будуть купуватися в своїх компаній, умовно своїх, це інша річ. Тобто ми для чого робимо? Ми робимо це для того, щоб швидко все відбувалося, чи ми просто робимо для того, щоб певні люди могли заробити? Гроші фонду витрачатимуть по ситуації. Якщо певні кошти не знадобляться, їх обіцяють повернути на статті витрат, які скоротили. Фонд працюватиме увесь період карантину і ліквідується лише після 30 днів з дня його скасування. Володимир Гросл, Тамара Дмитренко, Перший міський, Київ.